11 загиблих на фронті від початку року, атаки бойовиків на мирних мешканців та річниця обстрілу Маріуполя. Здрастуйте, ви дивитеся програму «На варті». 11 загиблих на фронті від початку року. Окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню. Так, 18 січня загинув наш військовий, ще 10 українських захисників отримали поранення. Наші позиції бойовики обстрілюють зі зброї, котра заборонена мінськими домовленостями. Тим часом вже обумовлена наступна ділянка розведення на Донбасі. Нею має стати Гнутове. Крім цієї території, представники України пропонували розвести сили в районі залізничного мосту в Станиці Луганській, поблизу Авдіївки, Новоселівки Другої. Російська сторона наполягала на розведенні сил поблизу Щастя, Веселогорівки, Розсадки, Широкиного та Авдіївки. Тим часом на лінії зіткнення на Донбасі ситуація загострюється. Згідно повідомлення на сторінці операції Об'єднаних сил, окупанти обстрілами руйнують цивільну інфраструктуру та будинки мирних мешканців. Здебільшого у бойовиків не вистачає підготовки і часу на прицільний вогонь та точні розрахунки. Саме тому снаряди та міни літають навмання. До слова, окупанти відкривають вогонь з житлових секторів населених пунктів, які розташовані на тимчасово окупованій території. Озброєння вони свідомо розміщують поблизу будинків цивільного населення. Відстань до житла мирних мешканців складає 250, а в окремих випадках – 50-100 метрів. Такі дії проросійських окупантів були неодноразово підтвердженими. «24 січня минає п'ята річниця з дня обстрілу мікрорайону Східний, що у Маріуполі. Терористи випустили по місту снаряди, котрі зруйнували 37 приватних будинків, поцілили у 22 багатоповерхівки, зруйнували магазини, втрапили у ринки, а найстрашніше те, що 31 людина втратила життя. Тоді, у 2015-му, частково припинив роботу і комбінат «Азовсталь». Згідно даних ОБСЄ, окупанти обстріляли місто з градів та ураганів. Реактивні установки були розташовані у окупованих населених пунктах. З перехоплених Службою безпеки України розмов терористів стало відомо, що цілили вони в позиції наших вояків. Згідно розслідування міжнародної групи «Bellingcat», яке оприлюднили 10 травня 2018 року, за обстріл міста відповідальні російські військові. Встановлено особи 9 офіцерів, які брали участь у підготовці і безпосередньому командуванні обстрілом Маріуполя. Грудня 19-й ракетній бригаді присвоєно почесне найменування «Свята Варвара». А у День Соборності кожен з тамтешніх підрозділів отримав освячені почесні прапори. Відтепер на бойовому стязі військової частини, котрий має червоно-чорний колір, зображено лик покровительки артилерії, а з іншої сторони – скорпіон. Детальніше дивіться далі.
На плацу 19-ї ракетної бригади – еліта українського війська. Сьогодні для них урочиста і хвилююча мить. Почесний стяг передають основним військовим підрозділам бригади. Це дуже важливо, це духовна сила військовослужбовців. І це дуже здорово. Я казав, що пишаюся тим, що бригада отримала цей атрибут. Почесний прапор має офіційний статус, але не заміняє бойового. Їх виготовляють виключно для військових частин, яким присвоєно почесне найменування. Минулого року в грудні нам було вручено почесне найменування військової частини 19-та ракетна бригада «Свята Варвара». Власне, «Свята Варвара» як свята, яка покровителька артилерії ракетних військ, зображена на нашому почесному прапору. Над новим прапором гине слава різних сталевих полків. На протилежній стороні почесного прапору зображений скорпіон. Він розміщений і на шевронах військовослужбовців. Дана відзнака в нас вже понад рік як використовується. Чому саме скорпіон? Геральдисти в Києві, які займалися цим питанням, було визначено, що наше власне озброєння, воно має візуальну схожість. Почесний прапор військовим підрозділам передають запрошені гості, серед них волонтери та благодійники. Бригада імені Святої Варвари буде надійно захищати рубежі нашої країни. І ми долучилися, і завжди долучаємося до таких заходів, допомагаємо нашим військовим. Окрім почесного прапора, військовим передали мощі Святої Варвари, які будуть зберігатися у храмі, що знаходиться на території бригади. На сьогодні це все. Ми з вами побачимося наступного тижня. На все добре.